У Рівному разом зі снігом зійшло і дорожнє покриття. Водії скаржаться на глибоченні ями і пробиті колеса. Поліцейські складають стоси протоколів, а шляховики не квапляться ремонтувати діряві дороги. Детальніше розкажуть мої колеги. Це відео викликало шквал обурень у соцмережах. Ось так минулої суботи лопатою і відсівом комунальники латали ями. Не минулої доби, як від ремонту, не залишилося і сліду. Зробили не гірше. По суті, засипали відсів, а відсів вимило водою, по всій дорозі утворилися ще більші ями, а основну яму так і не закрили. Рух зараз здійснюють по тротуару. Об'їжджають по зустрічні. Приїхати міськими дорогами далеко не завжди можна без фінансових втрат. Сергій Кондрачук – голова адміністрації сусіднього з містом району. Він знає, у скільки обходиться ремонт доріг. І про якість робіт може розповісти чимало. Поїздка до обласного центру для нього закінчилася неприємністю. Скочили в яму, почули, що пробите колесо, з'їхали на обочину, там стояв ще один автомобіль. І на стоянку в Щасливому нарахували ми 7 автомобілів, окрім нас, які, де водії так само одночасно стояли на аварійках, міняли колеса. А це поліцейські. Інспектори ось так лінійками заміряють глибину ям. При допустимих 6 сантиметрах часто виявляють вибоїни глибші удвічі, а то й утричі. На дані місця були видані приписи на негайне огородження та ліквідацію ямковості відповідним службам. Відповідальним особам, згідно Кодексу України про адмінправопорушення, згідно статті 140, несуть індивідуальну адміністративну відповідальність. А це начальник міського дорожньо-експлуатаційного управління. Саме він і його підлеглі відповідають за стан доріг в місті. Визнають, узимку впоралися не надто. Вкрай тяжкими були погодні умови. Поліцейські склали більше 20 протоколів. Кожен зі штрафом понад 1000 гривень. На їх оплату, скаржиться, йде вся зарплата. Можливо, ми не всі проплатимо, все-таки по деяких з протоколів, я думаю, що буде зміст об'єднати їх в одне. Можливо, нам щось суд вибачить. Це так, як ваша зарплата за 2 місяці. Ні, я за січень місяць умудрився ще додому 3000, ну якби нарахували, ще не приніс. Проте 2 тижні тому підприємство знову виграло тендер, який проводило місцеве управління ЖКГ. На утримання доріг матиме 64 мільйони гривень. І це попри те, що жителі незадоволені якістю робіт підрядника і постійно влаштовують акції протесту. Невідмінно, звісно, ні, але задовільно і все нормально. Ми рахуємо, ніде ніяких пробок нас не було. Швидкі доїжджали, пожежні доїжджали, хліб в магазини довозили. Як з'ясувалося, 64 мільйони – це тільки частина коштів, які отримає підприємство. Їх спрямують на розчищення і прибирання доріг і тротуарів. На поточні ремонти чиновники виділяють гроші окремо. А на те, що городяни не бачать результатів роботи шляховиків, на яку йдуть десятки мільйонів, комунальні начальники відповідають – обивателеві не зрозуміти усієї складності дорожнього буття. Даніил Снісер, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер.